Bridging Gaps. Це проект, який містить в собі багато складових. Це анімаційна лабораторія. Тобто вирішили зробити і зібрати все, що належить до анімації. Ми створюємо фільм на ту тему, яка хвилює дітей, те, що їх бентежить. Намагаємося привити любов дітей до анімації. Наразі в нас є воркшоп в Берліні. Також паралельно проходять воркшоп в Україні, у Запоріжжі. Запросили різних спікерів, зробили воркшопи, зробили нетворкінг. Тому що певним чином виходить, що це і арт-терапія. Творчість дозволяє пережити певні проблеми, не називаючи їх. Але анімація допомагає нам висловити себе. Анімація може бути настільки різна, що себе ти тут знайдеш точно. Ми показали, яка може бути різноманітна анімація. Ми розглядали перші приклади анімації, як вона була створена. Дуже важливою місією анімації є фіксувати і рефлексувати ті досвіди, які наша країна зараз переживає. Це якісь дуже свіжі емоційні реакції на події. Ми розуміємо, про що ми хочемо говорити. І що в нашому житті є надважливим. І от саме завдяки цьому заходу я переосмислила і поєднала багато інформації з різних сфер. Для кожного це своє. Я думаю, не тільки я себе тут знайшла. Для мене це дуже потужно. Ця зміна мене надихає.